На початку червня 1944 року в німецькому таборі Заксенгаузен був закатований український поет, археолог, науковець Олег Ольжич. Здавалося б, дивно, чому культурного діяча закатовано, а тоді як політичні діячі, які перебували в той самий час в тому ж таборі і Мельник, і Андрій, і Степан Бандера, залишалися живими. З одного боку дивно, а з другого не так і дивно. Бо культура і ті, хто несуть культуру в маси, завжди становлять певну небезпеку для тоталітарного режиму. Олег Ольжич був людиною культури, і, можливо, саме тому його і спіткала така трагічна доля. Кажуть, існує стереотип, що на дітях відомих людей. Талан, історія відпочиває. Втім, Олега Ольжича це не стосувалося. Він був сином відомого українського поета Олександра Олеся. Але син перевершив батька, перевершив його у багатьох сферах. Ольжич народився 1907 року в Житомирі. Здобував освіту під Києвом, а згодом родина його переїхала. Переїхала спершу в Угорщину, потім в Чехію. В Чехії він студіював у Карловому університеті. Там здобув науковий ступінь. Він став доктором філософії, а спеціальність його полягала у археології. Відповідно, знання набуті ним, і ті знання, які він використовував у своїх творах, йшли в глибині. Ну не на десятиліття чи на століття, а навіть на тисячоліття. Він був закорінений і в культурі українській, і в культурі світовій, однаковою мірою, і бачив їх завжди в якомусь такому плідному і нерозривному єднанні. Крім того, що Олег Ольжич студіював археологію, він також і викладав її, він був науковим співробітником. І музею у Празі, і викладав на курсах. Викладав, зокрема, іноземним студентам. Багато хто приїздив на ці лекції із і із Італії. Ольжич сам з лекціями теж їздив за кордон. І хоч би де він був, він завжди намагався налагоджувати контакти з Україною. Він намагався створювати певні наукові установи, в основі яких була саме українська складова. За життя, крім наукових праць, світ побачило дві збірки його поезії. Одна збірка вийшла ще посмертно. Дуже добре, що ці тексти збереглися. Збереглися архіви Ольжича, його вберегла, їх вберегла його дружина Калина Білецька, яка мешкала у Празі. Вберів його син. На жаль, з сином Олегу Ольжичу не довелося зустрітися. Він народився, коли батько вже був закотований. Але син зберіг пам'ять про батька і вивіз його архіви. Зараз він мешкає у Канаді, але завжди дуже прихильно ставиться до пам'яті свого батька. Олег Ольжич написав дуже цікаву працю, яка має символічну назву Дух руїни. Це його політологічно, культурологічний есей про нашу країну і про ті проблеми, що ми маємо мали раніше, маємо зараз, і, на жаль, ми приречені їх мати завжди. Бо там, де існує кілька українців, між ними, як правило, завжди точиться ворожнеча, вона вже закладена на рівні певної підсвідомості, кожний тягне в свій бік. І немає якогось єднання, немає якоїсь співпраці. І це все на рівні нашої етнопсихології, на рівні тих культурних пластів, які закладені, як я вже казала, тисячоліттями. Доля Олега Ольжича дуже знакова для нашої української культури. Він міг вийти на світовий рівень, міг бути митцем високої, з високої літери високого звання. Свого часу він був керівником культурної референтури Організації українських націоналістів, виконував обов'язки голови проводу українських націоналістів. Втім, коли почалася Друга світова війна і, здавалося б, можна було спокійно переховуватись за кордоном, він не побоявся. Повернувся в Україну, очолив цей культурний спротив і завжди боронив українські права. Цього Ясна річ, німці йому подарувати не могли, тому його і було затримано, запроторено в табір, і, зрештою, закатовано. Доля Олега Ольжича трагічна. Втім, той спадок, який він залишив нам, і його поезія, і його наукове надбання, і основне та культурна ідея, яку він заклав, залишаються актуальною і зараз, і буде актуальною завжди.